О 9-й ранку літак Петра Порошенка приземляється в аеропорту Київ. Разом із 5-м президентом України прилетіли однопартійці, які напередодні провели у Варшаві виїзне засідання. Ще до прильоту перед входом у термінал А представники Європейської солідарності та Справа громад зробили сцену. Там влаштували акцію протесту. Зібралися кілька тисяч людей. Переслідуваннями Петра Порошенка, безчисленними карними справами проти опозиції. Це пародія. Така пародія 95-го кварталу на путінську Росію. А він сам маленька пародія на Путіна. О 9:33 у Порошенка під час проходження паспортного контролю забирають паспорт і деякий час не дозволяють потрапити на територію України. Відбувається зараз недопуск мене як громадянина України на територію держави. Нас на сьогоднішній день вже більше 10 хвилин прикордонники не допускають без пояснення будь-яких причин. Паспорт, зрештою, віддали. Проте Порошенко не забрав повістку до суду. Вона лишилася у слідчого. Під час виходу стається штовханина. Один із слідчих ДБР впав у коридорі аеропорту. О 9:40 Порошенко пройшов паспортний контроль, вийшов до журналістів та своїх прихильників. Я дуже люблю Справу громад. Братів по зброї. Але дуже важливо, що сьогодні разом з нами представники інших політичних демократичних сил. О 10-й годині 5-й президент України заявив, що їде в Печерський суд столиці, де йому обиратимуть запобіжний захід.